Доброго дня, шановні пані та панове. Український кризовий медіа-центр розпочинає робочий день. І тема першої презентації доповіді про напади та переслідування українських активістів у третьому кварталі 2020 року. Сьогодні наші спікери: Анастасія Москвичова, дослідниця Центру прав людини «Зміна», Олена Виноградова, правова аналітикиня Центру прав людини «Зміна», Віталій Шабунін, активіст, голова Центру протидії корупції, а модерувати події буде Тетяна Тпічончик, модераторка і голова Центру прав людини «Зміна». Запрошуємо вас до слова. Доброго дня, дорогі колеги. Ми вітаємо всіх, хто сьогодні з нами в залі, а також наших слухачів, які сьогодні слідкують за трансляцією нашого заходу онлайн в мережі інтернет. І тема нашого сьогоднішнього заходу – переслідування громадських активістів. Ми поділимося даними, які задокументувала наша організація з початку цього року. Розкажемо про те, які види активізму громадського є найбільш небезпечними, як і в яких регіонах, і кого найбільше переслідували, але також і звернемо увагу, зокрема, на найсвіжіші, найостанніші випадки переслідувань, тенденції, які ми спостерігаємо, а також поговоримо про те, як взагалі передвиборча кампанія вплинула на громадський активізм, і ми також трошечки проаналізували, подивилися, чи беруть участь у виборах, чи балотуються кудись місцеві активісти, на яких вчинялися напади, і також поділимося інформацією з цього приводу, але також трішки зупинимося і на законодавстві, тобто те, які законодавчі ініціативи нові з'явилися у Верховній Раді України, які можуть обмежувати діяльність громадських організацій. І, власне, для початку я хочу передати слово Анастасії Москвичовій, дослідниці Центру прав людини «Зміна», яка коротко нам розкаже про основні тенденції і цифри з початку року, які ми зафіксували. Будь ласка, Анастасія. Дякую всім. Добрий день. Ви зараз не бачите мою презентацію, так? Чи бачите? За 9 місяців цього року ми зафіксували загалом 74 випадки переслідувань за громадську та правозахисну діяльність на підконтрольній Україні території. Варто зазначити, що ми не брали до уваги в цьому моніторингу випадки, коли постраждалий сам говорить, що переслідування пов'язані з його політичною діяльністю або передвиборчою агітацією, або якщо інцидент трапився на якомусь заході, наприклад, мітингу, який можна охарактеризувати як такий, що відбувається на підтримку чи противагу якоїсь певної політичної сили. Серед зафіксованих нами випадків найбільше було фізичних нападів на громадських активістів. 18 ми зафіксували з початку року. Їхнього залякування 14 випадків, а також знищення чи пошкодження їхнього майна відповідно 13 випадків. Крім того, по 6 випадків мали ознаки юридичного переслідування, дискредитації та незаконного затримання або обшуку. 4 інциденти стосувалися порушення приватності, коли хтось публікував без дозволу якісь особисті дані, закриті активістів, або відбувалося стеження за людиною. І ще 2 випадки стосувалися перешкоджання діяльності громадських організацій. В топі найбільш ризикованих, якщо можна так висловитись, напрямків діяльності активізму, серед тих, які можна однозначно ідентифікувати, залишаються протидія корупції, захист прав ЛГБТІК людей, а також захист довкілля. Як ми бачимо на слайді з територіальним розподілом зафіксованих випадків переслідування, найбільше сталося у місті Києві – 34 та в Одеській області – 11 випадків. Далі за ними йдуть Київська область, яку ми окремо розглядали, та Дніпропетровщина по 6 випадків атак на активістів. А ось так виглядає територіальний розподіл за останні 3 місяці, тобто липень, серпень, вересень. Всього за цей період ми зафіксували 24 інциденти і бачимо, що і тут Київ і Одеса, точніше Київ і Одеська область в антилідерах. Найбільше ми зафіксували також саме фізичних атак на громадських активістів, на другому місці погрози. При цьому йшлося як про
одиночні випадки погроз, наприклад, коли представник традиції порядку записав відео в сторіс, що він зустріне Сергія Стерненка і щось йому зробить, бо той назвав їхню організацію проросійською, так і про цілі кампанії із залякування людини. Зокрема, тут можна навести приклад переслідування викривачки наукового плагіату Світлани Благодятьєвої Вовк, яка систематично отримує погрози з зґвалтуванням і фотографії, що свідчать про фізичне стеження за нею та її домом. При цьому поліція спочатку не хотіла починати провадження, а розцінювала її заяву як звернення громадян. Також ми бачимо, що значна кількість випадків стосувалася знищення чи пошкодження майна, серед них підпал будинку антикорупційного активіста Віталія Шабуніна. Ось він присутній сьогодні, і він більше сам про це згодом розповість. Також за цей період ми фіксували підпали машин активістів та псування офісів, фасадів офісів громадських організацій, зокрема ЛГБТІ організацій. Причому це продовжується і в цьому місяці, в жовтні. А поліція заяви від активістів знову ж таки реєструє як звернення громадян. Окрім того, ми в доповіді описали випадки, які мають ознаки незаконного затримання і спроб юридичного переслідування. Зокрема, ось тут на фото ви бачите, цю світлину зробив журналіст Станіслав Юрченко. Йдеться про події під білоруським посольством у Києві, коли на мітингу за чесні вибори та проти свавілля білоруської міліції українська поліція затримала 5 осіб, зокрема колишнього політв'язня Олександра Кольченка. Ось ви бачите, він там в центрі на фото. Кольченка суд першої інстанції визнав винним в адміністративному правопорушенні, злісна непокора законним вимогам поліцейського. Так звучало те, в чому його звинувачували в протоколі. І присудив йому громадські роботи, але апеляційний суд Києва виправдав його, і, власне, він зараз не змушений це робити. Такі протоколи про адміністративне правопорушення були складені на 3 із 5 затриманих тоді людей, а 2, виходить, просто затримали, потримали в райвідділі і відпустили. При цьому одного із тих, на кого не склали адміністративний протокол, забрала з райвідділу швидка допомога. І, як потім з'ясувалось, поліція навіть не встановила особу цієї людини. На наступному слайді ми бачимо, якими напрямками громадської діяльності займаються постраждалі за минулі 3 місяці. Активісти, і за цей період ми бачимо різке зростання різного роду атак на ЛГБТІК-активістів та організації. З одного боку, це може бути пов'язано з тим, що в цей період відбувались прайди в Одесі, Харкові і Запоріжжі, організовувались публічні заходи, на які агресивно реагували опоненти. Але з іншого боку, ми бачимо пожвавлення окремих праворадикальних рухів, зокрема традиції порядку, які стали активно писати на своїх ресурсах про рейди, які вони організовують, та зриви заходів ЛГБТ. Наприклад, так вони писали про Одеса Прайд. Відомо, що на акцію напали. Організатори говорять про 16 постраждалих. Частина з них писала заяви в поліцію, а та, в свою чергу, реєструвала їх як звернення громадян. Але під час Одеса Прайду постраждав також офіцер поліції. І там зараз, в цьому випадку, було почато провадження, і зараз відбувається суд. Серед трендів, які ми бачимо саме в контексті переслідувань вже впродовж кількох кварталів, можна виділити використання скарг і судових позовів для дискредитації антикорупційних активістів. Ми бачимо, що кількість переслідування антикорупційних активістів теж в топі. Коли ми бачились на такій прес-конференції в один із минулих разів, то розповідали, зокрема, про заяву про злочин, яку подав позафракційний депутат Андрій Деркач щодо активістів Центру протидії корупції і благодійного об'єднання «100% життя».
І вже сам факт провадження, яке почали за цією заявою, використовувався в медійних кампаніях проти цих громадських організацій. І в цьому кварталі ми бачимо схожу ситуацію вже проти українського представництва Transparency International. Депутат фракції «Слуга народу» Олександр Дубінський робить заяву, що ось він ініціював податкову перевірку цієї організації і перевірку з боку НАЗК. І це вже стало інформаційним приводом для появи медійних матеріалів з такою негативною конотацією стосовно цієї організації. При цьому ми писали запит в НАЗК, нам відмовились відповідати, чи отримували вони якесь звернення від пана Дубінського, і якщо так, то якою була насправді реакція. І на момент підготовки публікації цієї доповіді в українському представництві Transparency також не знали, власне, що там відбувається з цією справою, чи є взагалі щось і так далі. Ось приблизно так виглядала ситуація за минулі 9 місяців, і, зокрема, за минулі 3, якщо коротко. Дякую, Анастасія. І сьогодні тут в залі всі присутні мали нагоду взяти таку доповідь, де дуже детально висвітлені випадки переслідування нападів на громадських активістів. Сьогодні ця доповідь буде також опублікована на сайті Центру прав людини «Зміна», і ви всі також зможете із нею ознайомитися. А зараз я хотіла би перейти до теми того, яким же є законодавче поле і які нові законодавчі загрози для діяльності громадських активістів були зареєстровані та чому саме ми вважаємо їх небезпечними. З нами на зв'язку наша експертка і правнича аналітикиня Олена Виноградова. Олено, будь ласка, тобі слово. Вітаю. Третій квартал 2020 року знаменувався реєстрацією у Верховній Раді декількох законопроєктів, які порушують фундаментальні права людини. Це, зокрема, законопроекти 3916 і 3917, які захищають так звані традиційні цінності і мають на меті встановити адміністративну відповідальність за, цитую, пропаганду гомосексуалізму та трансгендеризму, і також внести зміни до ряду законодавчих актів, які фактично визначивши, що ці поняття суперечать концепції суспільної моралі, від яких от вона повинна бути захищена. Також це законопроект 3936, який має на меті ввести додаткові вимоги щодо фінансової звітності громадських організацій, які отримують іноземну підтримку. І окрім цього, на превеликий жаль, у вересні Верховна Рада відхилила дуже гарний законопроект, дуже гарну ініціативу 3316, яка мала дві альтернативи, вірніше три, і навіть не допустила до першого читання. Законопроекти не прийшли навіть в комітет. А також наприкінці вересня Комітет Верховної Ради України з питань інтеграції з Європейським Союзом дав висновок на законопроект 3291 щодо заборони проведення мітингів біля будівель судів. Зараз трошки детальніше розкажу про кожну з цих ініціатив щодо законопроєктів, спрямованих проти ЛГБТ-спільноти. Ну, по-перше, треба зазначити, що міжнародно-правові акти, національні практики інших європейських країн, численні рекомендації, які надаються міжнародними організаціями, членом яких є Україна, також практики Європейського суду з прав людини, дає підстави говорити, що ані теорію міжнародного права, ані практику його застосування не визнаються такі в якості захищуваних категорій, такі поняття, як інститут сім'ї або традиційні чи сімейні цінності. Натомість, на противагу, спеціальні доповідачі Організації Об'єднаних Націй зазначають, що зараз існує глибоке занепокоєння, я цитую, тим, що в подібних законопроєктах, як 3916 і 3917, використовується мова, яка дискримінує ЛГБТ-людей. І це може мати серйозні негативні наслідки для їхнього життя і призвести до виключення стигматизації та упереджень, в тому числі щодо доступу до медичних послуг. Доповідачі висловлюють стурбованість тим, що подібне законодавство чи подібні навіть законодавчі ініціативи, вони сприяють створенню такого соціального середовища, яке
толерує і дозволяє дискримінацію та насильство на основі сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності. Власне, таке законодавство, воно може стримувати людей від звернення за захистом своїх прав. І взагалі спеціальні доповідачі ООН, вони наголошують на тому, що класифікація інформації про ЛГБТ-спільноту як заборонена порушує права населення на свободу вираження поглядів та доступу до інформації. Взагалі авторам подібних законодавчих ініціатив, я щиро сподіваюся, що такі не будуть з'являтися у Верховній Раді більше, але раптом у когось виникне ідея, їм потрібно звертати увагу на статті 2.19, 21 та 26 Міжнародного пакту про громадянські та політичні права, які, до речі, Україна ратифікувала ще 73-го року. Так от, ці статті, вони гарантують недискримінацію та рівний захист законом, а також право на свободу думки та вираження поглядів всіх без виключення людей. Також при підготовці подібних законодавчих ініціатив варто звертатись не тільки до текстів міжнародних актів, а й до правозастосовчої практики міжнародних організацій. ООН, наприклад, вона постійно підкреслює, що сексуальна орієнтація та гендерна ідентичність є захищеними ознаками, і дискримінація на цих підставах заборонена згідно з міжнародним правом. Окрім того, спеціальні процедури Ради з прав людини вже давно визнають, що дискримінація за цими ознаками є дійсною, вона визнається як така. Особливої уваги заслуговують заключні висновки Комітету ООН з прав людини, які той давав Україні ще в 2013 році. Так, зокрема, в цих заключних висновках Комітет наголошував і висловлював стурбованість, що сексуальна орієнтація та гендерна ідентичність явно не включені до переліку підстав, які вимагають захисту в антидискримінаційному законодавстві України, і рекомендував Україні, нашому уряду, розробити відповідні зміни до законодавства. Окрім того, у 2017 році Європейська комісія проти расизму та нетерпимості рекомендувала органам влади України проводити дослідження та збирати дані про ЛГБТ, а також про дискримінацію та нетерпимість до представників ЛГБТ-спільноти. Таким чином, подібні законодавчі ініціативи, як 3916, законопроект 3916, 3917, вони протирічать майже всім зобов'язанням України в контексті захисту прав людини. І є не тільки необґрунтованими, а й відверто дискримінують ЛГБТ-спільноту як такі, такі, що ще не прийняті. От в цьому аспекті хочу сказати про законопроект 3316 і альтернативний йому, який був відхилений в вересні. Він пропонував внести зміни до Кримінального кодексу України щодо відповідальності за вчинення злочинів з мотивів нетерпимості. Він пропонував додати нетерпимість на ґрунті сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності, як загальну кваліфікуючу ознаку злочинів та як спеціальну кваліфікуючу ознаку в деякі склади злочинів. Хочу наголосити на тому, що Європейська комісія, ЄКРН, про яку я вже згадувала сьогодні, вона ще в 2017 році давала уряду України рекомендацію внести такі зміни до свого кримінального кодексу. І, до речі, ця рекомендація стала однією з двох, щодо яких ЄКРН вимагала від органів України пріоритетного впровадження. Цей же захід був визначений у Національній стратегії прав людини, затвердженою указом президента, і в плані заходів щодо її виконання. Але уряд України, він до сьогодні не вніс відповідні законопроекти у Верховній Раді. Наразі поліція констатує факти того, що статистика по злочинам нетерпимості на ґрунті сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності, вона збирається в ручному порядку. Немає централізованої такої статистики, тому що за офіційну статистику відповідає прокуратура. Натомість правозахисники, вони вказують, що ситуація з розслідуванням таких злочинів
вона залишається вкрай незадовільною. Слідчі послідовно ігнорують цей мотив, кваліфікуючи здебільшого дії проти представників ЛГБТ-спільноти як звичайне хуліганство або інший злочин без обтяжливих мотивів. От. І от коли народні депутати внесли таку ініціативу покращити кримінальне законодавство України, привести його у відповідність із сучасною міжнародною практикою в сфері захисту прав людини, в сфері недискримінації, то в Комітеті з питань правоохоронної діяльності, який був визначений як профільний для підготовки цих законопроєктів, вони, представники цього комітету, означили, що такі законопроєкти є, торкаються дуже тендітної теми, вони дуже резонансні, вони можуть стати, вони, власне, стали предметом тролінгу з боку народних депутатів. Вони, в принципі, вони комітетом розглядалися як нетерпимість з боку тих, хто ініціює обговорення цієї теми, як провокація конфлікту в суспільстві, як загроза якась. От, досить такі архаїчний і не підхід до захисту прав меншин. І не тільки архаїчний, а й такий, який взагалі суперечить ідеї прав людини. От, і хочу наголосити на тому, що от коли починався розгляд цих законопроєктів, голова комітету, він сказав, що ще перед початком розгляду хочу наголосити, що законопроєкт дуже резонансний, і до нас надійшли листи абсолютно від всіх конфесій, які стурбовані цим законопроєктом. І загальне обговорення законопроєкту, воно зійшло до того, що просто народні депутати сказали, що ми не хочемо торкатися цієї теми, вона резонансна, і давайте краще відхилимо законопроекти, лише би не брати на себе відповідальність. Ніякого обговорення по суті не було, ніяких даних не було презентовано представниками комітету, не були заслухані думки, власне, людей дискримінованих. І от в результаті того 16 чоловік, членів комітету, присутніх на засіданні, 13 проголосували за відхилення цього законопроекту. Це значить, що подібний законопроект, згідно з регламентом, він не може бути внесений на поточні або наступні за нею позачергові сесії Верховної Ради. Тобто питання покращення кримінального законодавства в аспекті захисту прав ЛГБТ-активістів, воно ще досить тривалий час буде неврегульовано в українському законодавстві. Тільки тому, що народні депутати фактично бояться досліджувати цю тему і торкатися її. Далі хочу зупинитись на законопроєктах, які мають на меті ввести додаткові вимоги щодо фінансової звітності громадських організацій з іноземною підтримкою. Це, зокрема, законопроєкт 3936, але і в попередніх кварталах були зареєстровані подібні законодавчі ініціативи. Взагалі, така загальна рекомендація до авторів таких законопроєктів, перш ніж їх реєструвати в Верховній Раді, потрібно перевіряти їхні положення на відповідність, на адекватність того, що відбувається взагалі в світі. Справа в тому, що право на об'єднання громадян, воно врегульовано низкою міжнародних актів. Це, зокрема, Міжнародний пакт про громадянські і політичні права, підписантом якого є Україна 73-го року, і Європейська конвенція з прав людини, частиною, стороною якої також Україна. І кожне з цих положень і пакту, і конвенції, воно дуже детально розтлумачено органами, які відповідають за дотриманням державами своїх зобов'язань. Це і загальні коментарі Комітету з прав людини, це і звіти спеціальних доповідачів ООН з питань права на свободу мирних зібрань та об'єднань, це і навіть це і звіти Венеціанської комісії, це і практика Європейського суду з прав людини. І просто всі звіти одноголосно говорять, що дискримінація громадських організацій на підставі джерела їх фінансування є порушенням, по-перше, фундаментального права на свободу об'єднань, по-друге, це є дискримінацією юридичних осіб за джерелом їх фінансування, по-третє, це є
порушенням принципу мінімального втручання, який є основоположним у стосунках держави і громадських організацій. Олено, дякуємо. Ми маємо досить обмежений час і маємо далі рухатися. Дякуємо за представлений аналіз. Отже, як бачимо, власне, з одного боку, народні депутати продовжують практику реєстрації негативних для громадянського суспільства, для громадських організацій законопроєктів, але в той же час, коли були внесені в парламент законопроєкти, які справді дозволили би вирішити, наприклад, проблему безкарності злочинів ненависті щодо ЛГБТ-активістів, то ці законопроекти були відхилені Верховною Радою. І, власне, якщо подивитися на ситуацію ширше, від початку року в цілому було внесено щонайменше 12 законодавчих ініціатив, які серйозно загрожують діяльності громадських організацій в Україні. Зокрема, ці законопроекти передбачають люстрацію вихідців з громадського сектора на державних посадах, вводять поняття іноземних агентів, забороняють громадським активістам проводити акції протестів біля судів, запроваджують перевірки на поліграфі для громадських активістів, вилучають термін гендер з законодавства, забороняють так звану пропаганду гомосексуалізму. Тобто вони стосуються досить широких сфер, і вони можуть, ухвалення навіть одного з них може стати серйозним ударом по правах людини в Україні і відкине нашу країну на кілька десятиліть назад. Саме тому ми так уважно і ретельно говоримо і висвітлюємо ситуацію з цими законопроектами. Якщо подивитися, хто їх вносив, то в цілому це були три політичні сили: «Слуга народу», «Опозиційна платформа за життя» і «Батьківщина». І, власне, більшість із згаданих проєктів, законів не були розроблені конкретно щодо регулювання діяльності громадських організацій в Україні. Вони стосуються інших сфер, але деякі положення їх прямо чи опосередковано стосуються громадських організацій. І крім того, вони дуже часто йшли, скажімо, в одному ключі з цією антизахідною риторикою, кампаніями проти соросят. Вони дуже синхронізувалися з тими меседжами, які просувала частина політичних сил та народних депутатів. Власне, зараз, станом на зараз, ми маємо ситуацію, коли один із цих законопроєктів, а саме авторства Олега Волошина із ОПЗЖ, відхилений Верховною Радою, а 11 залишаються чинними, вони залишаються на внесені в парламент на розгляді, і один із них – це законопроект Федора Христенка від «Опозиційної платформи за життя», номер 3326, включений до порядку денного цієї сесії. Це той, який передбачає люстрацію вихідців із громадського сектора. І я вважаю, нам треба бути дуже уважними і пильними, якщо цей законопроект буде рухатися в парламентських комітетах. Ми також готові ділитися своїм аналізом і комунікувати з депутатами, чому такі ініціативи є загрозливими для розвитку нашої країни. І, власне, зараз з нами також присутній Віталій Шабунін, антикорупційний активіст, голова правління Центру протидії корупції. Його підпал його будинку став найрезонантнішою подією, власне, останнього кварталу, про який ми сьогодні говоримо. І я хочу передати йому слово для того, щоб, власне, після підпалу вже пройшло 3 місяці, щоб Віталій поділився з нами, як іде розслідування, чи видно край, чи він задоволений тим, як правоохоронні органи здійснюють розслідування підпалу його будинку. І чи є підозри вже конкретно, хто міг це вчинити? Будь ласка. Ой, в нас такий список друзів, що на 2 сторінки можна підозрюваних розписати. Ну, наприклад, хто має менше стримуючих факторів в голові? Коломойський, з яким ми рубались по привату в кількох судах і в медійному полі, в юридичному полі, чи Аваков по справі з крадіжки на рюкзаках для АТО, я є заявником. Або Ахметов з Роттердамом Плюс, який ми не даємо йому спокійно закрити. Або Бахматюк, якому ми справу змусили відновити. І багато-багато інших, там, незважаючи на там якусь поточну роботу, не топ-справи.
Історія дуже неприємна, бо вона посуває червону лінію атак на активістів ще далі. До цього спалювали машини, підпалювали там якісь під'їзди, підпалювали фасади будинків. Цього разу організовано було таким чином, щоб спалити людей всередині, причому мені здається, вони розуміли, що там нас нема з дружиною, там є батьки. Чому я так думаю? Експертиза, яку проводили на наше замовлення, показала, що підпалювали спеціально створеним для цього розчином, там нафтопродукти намішали. Я не можу озвучувати матеріали експертизи кримінального провадження, але я скажу так, не прозоро натякаючи, у нас претензій до їх експертизи немає. Підпалювали серед ночі так, щоб максимально швидко загорілося через рідину, і щоб це дуже швидко все скінчилося. Слава Богу, не спала сусідка в пів третьої ночі, яка просто розбудила батьків. Слава Богу, що батько зорієнтувався і газ перекрив. Оце те покоління, яке ще адекватно реагує на стресові ситуації. В мене десь було припущення, що політично вигідно Авакову справу розслідувати хоча б в частині виконавців. Ну, бо Шабуїн критикує ЦПК, але ж бачите, я все одно роблю свою роботу. Ну, хороший піар, він в цьому розбирається. Навіть виконавців не знайдено. Тобто в матеріалах справи немає навіть виконавців. Як не знайти виконавців, маючи оперативні можливості Нацполіції, я не уявляю. Треба було дуже старатися. Там в той район є дві дороги. Зайти на мою вулицю неможливо, оминувши камери. Фіксація телефонів в ячейках. Ну, одним словом, треба дуже постаратися, щоб навіть виконавців не знайти. Там складніше з посередником і замовником. Я розумію складність такого розслідування. Виконавців не знайти в сучасному світі. Треба прям постаратись. Тому вітання Авакову. На статтях було 3 місяці цього інциденту, і ми будемо більше про це розповідати з точки зору оцінки ефективності роботи прокуратури і Національної поліції. Ну і міністра в тому числі. Така сумна історія. Я насправді дякую за підтримку. Дуже багато людей пожертвувало на відбудову будинку. Це не вся сума, але значна, яка прям полегшує всю цю історію дуже сильно. Така історія. Дякую за увагу. Дякую. Я думаю, що якщо будуть питання, пізніше колеги зможуть відповісти. А я на завершення хотіла ще розповісти про один цікавий тренд, який стосується місцевих виборів. Але перед тим також озвучу ще ситуацію із переслідуванням Ірини Федорів. Це активістка із СМТ Коцюбинського Київської області. Вона також є головною редакторкою руху «Чесно». Цей рух якраз моніторить зараз ситуацію з виборами. В них дуже гарячий період. Як ви розумієте, кілька днів залишається до місцевих виборів, і через певні форс-мажорні обставини Ірина не змогла прийти. Але мені здається, що також її випадок є показовим. Ірина вже багато років виступає проти на захист Біличанського лісу, проти його вирубки в СМТ Коцюбинський, протидіє якимось місцевим організованим злочинним групам і виступає за приєднання Коцюбинського до Києва, бо вірить, що таким чином можна буде врятувати там ліс. І от, власне, Ірину, проти Ірини ми вже декілька років фіксували різні дискредитаційні кампанії, і вони так само і далі продовжуються. Наприклад, от власне в нашому моніторингу описаний випадок про те, як Ірині невідомі встановили меморіальну дошку з звинуваченням її в нібито причетності до корупційних схем під час купівлі квартири. Федорів звернулася до поліції, написала заяву про злочин, але пізніше поліція надіслала їй листа, в якому зазначила, що не вбачає встановлені таблички суспільної небезпеки через малозначущість, і тому провадження не відкривалося. Власне, це ще одна ілюстрація, ми вже дуже багато разів тут згадували, про те, що коли нападають на активістів, коли їм погрожують, коли встановлюють там меморіальні таблички і так далі, переслідують сталкери, ходять, фотографують біля під'їздів, вкладають записки. Поліція всі заявляють,
заяви про злочин в таких випадках реєструє як заяви громадян, не порушуючи, не відкриваючи кримінальних проваджень. І відповідно дуже важко навіть добитися не те, що щоб розслідування було здійснено ефективно, а щоб розслідування взагалі хоча б почалося. І тільки коли йде мова вже про якийсь дуже серйозний напад, де вже напад відбувся і вчинено серйозну шкоду життю і здоров'ю людини, чи от як у Віталія підпалено будинок, тільки тоді вони вже відкривають провадження. І це велике питання, як домогтися того, щоб це провадження було розслідуване. Ну і власне, оскільки зараз передвиборча така кампанія триває, і на 25 жовтня по всій Україні відбудуться місцеві вибори, ми вирішили подивитися, власне, а як на це реагують активісти, на яких вчинялися напади, як в цьому році, так і в минулих роках. І ми зробили такий дуже вибірковий аналіз, тобто він абсолютно не вичерпний, але цей аналіз показав, що дуже багато громадських активістів, які ставали жертвами нападів, не злякалися, і зараз є кандидатами і кандидатками в органи місцевого самоврядування. Зазначені активісти балотуються від дуже різних політичних партій. Це і «Батьківщина», «Голос», «Громадянська позиція», «За майбутнє», «Свобода», «Сила і честь», «Слуга народу», «Удар», «Європейська солідарність». Частина йдуть від місцевих політичних сил, наприклад, «Команда Надії», Київська область, «Блок Світличної», «Разом Харків», «Блок Едуарда Гурвіца», «Одеса» і багато інших. Деякі активісти йдуть як самовисуванці, наприклад, на посади мерів можна самовисуватися. І це вселяє таку надію, в принципі, що незважаючи на оці всі переслідування, атаки, які тривають протягом цих років, на те, що в більшості цих випадків не відбувається ефективного розслідування, що вчиняються дуже часто повторні напади, бувають, коли 3 рази, 4 рази на одного активіста нападали протягом кількох років. Дуже багато з цих активістів, вони не злякалися цього, і вони продовжують свою громадську діяльність, і мало того, що продовжують, вони ще й готові брати на себе відповідальність, балотуватися в органи місцевого самоврядування і брати на себе таким чином відповідальність за подальший розвиток своїх регіонів. І це, як на мене, дуже така оптимістична тенденція. Деякі випадки, от таких перелік таких активістів, хоча він далеко не вичерпний, наведений в нашому моніторинговому огляді. Власне, це коротенько все, що ми вам хотіли сьогодні розповісти, і зараз готові відповісти на ваші запитання або послухати коментарі, будь ласка. Друзі, якщо маєте запитання до спікерів, піднімайте руки, представляйтеся. Якщо запитань немає, можливо, фінальні ремарки від спікерів, і будемо завершувати. Про те, як давить, коли ви нагнули правоохоронні органи щось там розслідувати по нападах на активістів, це лише початок процесу. В моєму випадку ми, здається, 3 тижні статус потерпілого вибивали. І Нацполіція такі нам його дала тільки напередодні судового засідання по нашій скарзі, де, очевидно, ми отримали цей статус. Потім ми десь тиждень отримували, півтора, мені здається, доступ до матеріалів справи. А потім до сих пір перекваліфікація не відбулася, тому що ми вимагаємо зміни кваліфікації на замах на вбивство, а вони до сих пір, історія продовжується з підпалом, ну хоча б вже підпал. Тому це лише початок процесу, і сподіваюся, що без пінків буде якесь розслідування, хоча б більш-менш чесне, ну просто годі. Дякую. Анастасія, ти хотіла би щось додати? Я тоді від себе скажу, що до нас дуже часто звертаються і народні депутати, і міжнародні організації щодо того, от який закон треба прийняти, щоб нарешті перестали переслідувати, бити громадських активістів. І, на жаль, я змушена сказати, що немає такого закону, немає такої чарівної однієї пігулки, не можна написати, виписати в законі статус громадського активіста і внести ще одну статтю в кримінальний кодекс, внести більш суворе покарання за напад на громадського активіста,
активіста, ніж на пересічного громадянина. Я вважаю це все неправильно, тому що напади на активістів як не розслідувалися, так і не будуть розслідуватися, незважаючи на те, які статті вводити в кримінальний кодекс і так далі. Ключова проблема, чому ці всі напади відбуваються, це безкарність. І тому для того, щоб все це припинилося, треба зробити одну річ. Це реформувати систему правоохоронних органів, поліцію, прокуратуру і судову систему. Це дуже складна задача, і ми бачимо, що, власне, зі зміною влади далі відбувається величезний саботаж для цих всіх реформ. Тут я навіть сказала би більшою мірою саме навіть про правоохоронні органи, ніж про суди, тому що в більшості випадків ці справи навіть не доходять до судів. Поліція просто їх або взагалі не відкриває кримінальних проваджень, або відкриває, потім закриває, не пред'являючи нікому підозри і не передаючи справи до суду. Це навіть на рівні нападників, яких дуже часто легко встановити, тому що часто ці напади відбуваються абсолютно нахабно, в людних місцях, в середмісті, коли є багато свідків, особливо в регіонах. І поліції взагалі немає ніяких проблем встановити підозрюваних, які були нападниками. Але коли йде мова про замовників, то тут взагалі справа не йде. І єдина справа, де ми зараз бачимо така резонансна, де йдеться про замовників, це вбивство громадської активістки Катерини Гандзюк. І ми знаємо про те, скільки сил громадянському сектору вартувало весь цей час примушувати їх розслідувати цю справу, коли вони навіть нападника спочатку хотіли цю справу повісити на людину, яка не вчиняла цього нападу. Тобто навіть починаючи від найнижчого рівня, рівня нападників, йде величезний і величезний саботаж. Ну і власне те, про що говорила Анастасія, це також є дуже часто і проблеми з кваліфікацією цих справ. Наприклад, якщо йде мова про напади на активістів жіночих рухів, феміністок, ЛГБТ-активістів, там поліція не вбачає мотиву ненависті і кваліфікує це як звичайне хуліганство. І, відповідно, так само кваліфікується як хуліганство дуже часто і напади дуже серйозні на екологів, на антикорупційних активістів, не як тілесні ушкодження, наприклад, там середні там, чи тяжкі, а саме як хуліганство. Тому що, якщо справу кваліфікувати як хуліганство, то це передбачає, що ніякого замовника не було. Це просто асоціальна поведінка якогось хулігана, який, ну, от ішов, побачив Катю Гандзюк і вирішив на неї просто вилити кислоту. Що ніхто це не планував, не замовляв, не платив за це гроші. Так була кваліфікована справа Катерини, і так кваліфікується дуже багато інших справ. Саме тому ще раз наголошуємо на тому, що тільки реформа органів правопорядку і судова реформа покладе край цій безкарності нападів на громадських активістів. І я хочу сказати, що я пишаюся тими людьми, які всупереч всім погрозам, всупереч тому, що поліція не надавала ніякого захисту, не відкривала справи, не шукала нападників, погрожують вже не тільки їм, але й членам їхньої сім'ї, дуже часто тиснуть через дітей, через, от як ми говорили про активістку Disergate, антиплагіатна ініціатива Світлана Вовк, проти якої дуже брудне було переслідування з погрозами зґвалтування, про яке навіть важко просто жінці-активістці розповісти, наважитись сказати публічно. Так? Тобто використовується весь арсенал найбрудніших методів. І саме тому велика пошана всім активістам, які готові продовжувати далі свою діяльність, і які навіть не бояться йти в органи місцевого самоврядування і змінювати цю ситуацію зсередини. Дякуємо всім за увагу, дякуємо спікерам, бажаємо сил та наснаги і до нових зустрічей. Дякуємо.